рамках всеукраїнських заходів, присвячених Дню фізичної культури та спорту, в школах Заставнівщини розпочалися Олімпійські тижні. Традиція проводити Олімпійський тиждень в школах виникла завдяки старанням Національного олімпійського комітету, ініціатива якого була підтримана Міністерством освіти. Покликання цього заходу – нагадати учням українських шкіл про досягнення спортсменів вітчизни, а також виховати нове покоління, здатне перевершити спортивні досягнення своїх попередників. Ось і сьогодні ми завітали на подвір'я Заставнівської ЗОШ номер 2, щоб на власні очі побачити, як все відбувалося. На події також був присутній Іван Гешко, український спортсмен, заслужений майстер спорту України з легкої атлетики, чемпіон Європи та світу з бігу, неодноразовий учасник Олімпійських ігор. Вітаю всіх! Традиційно, з початком навчального року, в всіх школах нашої країни за ініціативою Національного олімпійського комітету проходить олімпійський урок. Тобто заохочення, популяризація олімпійського спорту, спорту, здорового способу життя. І, зокрема, сьогодні він проходить в Заставній школі, де я є присутній. Отже, бачу сьогодні, тут дійсно дітки дуже гарно сприймають таке гарне свято. Видно, що вони займаються спортом. Хочу побажати їм, щоб вони надалі займалися зарядкою, займалися спортом і славили свою школу. Святом всім! Заставнівській ЗОШ проводиться Олімпійський тиждень. Розпочинається він кожного ранку ранковими зарядками. Мета цього тижня олімпійського – показати дітям, що спорт – це є невід'ємна частина їхнього життя. Під час цього тижня заплановані різноманітні зустрічі, турніри, веселі старти, змагання. Зокрема, сьогодні у нас є гість, олімпійський чемпіон, наш земляк Іван Тарасович Гешко. Всі діти дуже з гарним настроєм розпочали цей тиждень. Ми вже провели кілька змагань. У п'ятницю ми підведемо підсумки. Вітаю всіх із початком Олімпійського тижня. Я дуже рада, що він у нас розпочався так пишно, так гарно. І в нас такий чудовий сьогодні гість. Звичайно, ми всі знаємо, що спорт – це невід'ємна частина нашого життя. І якщо навіть вам не пощастить стати таким олімпійським чемпіоном, то ви просто будете здорові, якщо ви будете займатися спортом. Ви будете мати гарну форму, ви будете сильні, ви будете красиві, ви будете дуже і дуже привабливі. А це є саме основне для нас найдорожче.